Одеські школярі разом із викладачами та батьками розмалювали пішохідні переходи попереджувальними написами. За допомогою трафаретів діти нанесли малюнки «Зніми навушники», «Відірвись від телефону» та «Візьми дитину за руку». Акцію ініціювала патрульна поліція, адже школа розташована біля небезпечних вулиць із великим трафіком. Це Люздорфська дорога та Краснова. Ця ідея з'явилася декілька місяців тому. Вона ініційована саме управлінням патрульної поліції. Ми з великим задоволенням залучились і декілька місяців чекали, коли вийде сонечко. Біля цього перехрестя знаходяться 4 школи. І це і 27-ма, і 28-ма, і десь вже недалеко від Толбухіна 33-ї, економічний ліцей, наша 51-ша. Це дійсно дуже складне перехрестя. І дуже важливо, щоб ми всі дотримували правил. І наші всі знайомі, і всі ті, кого ми зустрічаємо на вулицях, тобто і авто, і учасники, і пішоходи. Ми рисували ці рисунки, щоб соблюдати правила дорожнього движення, і щоб другі теж соблюдали. І ніхто не попав під машину. Тут багато движення, машин, і може будь-яка машина не заметить чи ще щось. І чоловік може пострадати із-за цього водителя. Акція з написами триватиме кілька місяців. Поліція планує привернути увагу пішоходів до проблеми на всіх небезпечних переходах міста. Ми акцію цю запустили ще восени 2018 року, дочекалися знову погодних умов, щоб навести, і до нас долучилися діти з шкіл. 3 травня ми будемо намагатися обмалювати всі місця, де були ДТП з потерпілими, тобто ми підемо такими акціями по всьому місту.